прогноз погоди на середу, 20 грудня. Схід сонця 7 година 32 хвилини, захід 16 година 7 хвилин. Місяць у Козерозі, 3-я місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 21 в Миколаєві був зафіксований у 2009 році, а найвищий – плюс 11,6 у 1982 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 20 грудня 2017 року в Миколаєві та області мідлива хмарність з проясненням. Без істотних опадів, на дорогах місцями ожеледиться. Вітер західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 770 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 62%. В Миколаєві нічна температура мінус 1 градус, а в день плюс 1 градус. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозуються від 0 до мінус 4 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 0 до плюс 2 градусів.